Селям алейкум, хайрлах шамлар, сайгулы АТР телеканалының телесейіржілері бүгін информацион программасына серетесіңіз. Вей невбеттеки 4 саат бұл студияда мұсафірлерінен біз берабер сонки актуаль хаберлеріні музакире етекжекміз. Витаю, добрый вечер, в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 4 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130 – это наш номер. А также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, если вам есть что сказать и задать вопрос, нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на YouTube-канал телеканала АТР. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Адрес сейчас режиссеры выведут на экраны. По этой ссылке вы можете пройти и выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Я рада представить гостя нашей студии. Дмитро Левось, політолог міжнародник, директор Центру суспільних досліджень «Український меридіан». Пане Дмитро, вітаємо вас. Доброго вечера всем нам. Доброго вечера. Я предлагаю наш эфир начать со срочного информационного сообщения. Сегодня Кабинет министров Украины утвердил стратегию деоккупации Крыма, а также меры по ее реализации. Как сообщил премьер-министр Денис Шмыгаль, документ станет комплексной дорожной картой по возврату украинского Крыма. Об этом он написал в своем телеграм-канале, цитирую. Мы приветствуем комплексные документы, содержащие подробные шаги деоккупации, привлекаем к этому вопросу лучших экспертов и аналитиков со всего мира. Мы также работаем с нашими партнерами в рамках международных организаций, чтобы тема Крыма постоянно была в мировой повестке дня. Конец цитаты. 11 марта, я напомню, Совет национальной безопасности и обороны принял проект стратегии деоккупации и реинтеграции временно оккупированной территории Автономной Республики Крым и города Севастополь. Работа над документом продолжалась более года при участии представителей многих институтов, а также непосредственно представительского органа крымских татар, то есть Милли Меджлиса. Пане Дмитро, я уверена, что вы читали этот документ, читали стратегию деоккупации Крыма. Как вам она? Ну, я, знаєте, можу сказати однозначно, що трохи запізно, за будь-яких умов. Все ж таки пройшло 7 років. Це незважаючи там, якщо ви там відволіктися від змісту, відволіктися взагалі від контексту, в принципі, це те, що мало відбутися набагато раніше. Я не вважаю, що ця стратегія могла народитися в 2015 році чи в 2016. Чому? Тому що все ж таки, по-перше, незрозуміло було, як все розвивається, тобто ніхто не міг припустити, як виглядатиме взагалі наш світ після окупації Криму. Особисто я, наприклад, вважав, що було б краще, якби вона там народилася там в 18-19, але ми бачимо, що сталося так, як сталося, що лише зараз, за 7 років, вона була розроблена. Позитив, як на мене, в тому, що був залучений представницький орган кримських татар. Щодо безпосередньо змісту, я особисто вважаю також, що вона і не повинна була, я згадую всі тих критиків, і критика, яка була тоді навесні. Особисто я вважаю, що в принципі за великим рахунком не можна вважати недоліком те, що вона недостатньо прописана, що ця стратегія, що вона не є детальною в геть усіх сферах, в геть усіх галузях. Цього і не повинно бути, бо це стратегія. І навпаки, тут зараз питання вже в іншому. Я той позитив, який побачив, що в тому якраз, що є можливість до її модернізації, і в тому, що в принципі її є чим, її можна доповнювати. Можна говорити з одного боку про те, що бачите, вона не до кінця розроблена, з іншого боку, в принципі, можливо, в цьому також є і сила. Действительно, многие аналитики, эксперты
комментируя стратегию возвращения Крыма, говорили о том, что это такой рамочный документ и декларативный, который не несет в себе каких-то четких конкретных шагов деоккупации полуострова. Но, тем не менее, ссылались на то, что через 4 месяца Кабинет министров должен разработать этот план реализации. Мы его должны увидеть или это должно сохраняться в секрете? Я думаю, що якраз може і не повинні бачити за великим рахунком. Да? Ну, тут у мене є своя думка. Да? Я вважаю, що якщо по-правильному, то, звичайно, ми не повинні були побачити. І, в принципі, як ми бачимо, іноді це виправдовує себе, бо перед Кримською платформою це певне втаємничення і певні якісь там непоширення всього масиву інформації, вони, в принципі, спрацювали добре, бо ми бачимо, як намагається протидіяти Москва. В принципі, в даному випадку також, як на мене, це було б обґрунтовано. Інша річ, що у нас часто густо за цією втаємниченістю, засекреченістю влада буває так, що ховає свою безпорадність і відсутність якоїсь роботи. Да? Тому тут, як на мене, ситуація така не є зовсім однозначною. Але за великим рахунком я все ж таки більше схилявся б до того, що не може бути все відкрите. Да? Знаєте, як там на документах такої державної важливості там зазвичай пишуть, що там такому в частині, що стосується. Да? Тобто всі її не повинні бачити. Інша річ, що повністю вона теж не може бути цей план закритий, бо інакше громадянське суспільство, воно взагалі ніяк не зможе взяти участь в реалізації. А без него так или иначе, мы должны понимать, да, какие основные маркеры предусматривает стратегия деоккупации Крыма, а именно Украина преследует политико-дипломатический путь возвращения своих территорий, то есть стратегия предусматривает политико-дипломатический путь возвращения Крыма. Так вот, здесь вопрос, насколько это реально в нынешних условиях? У мене геть інший погляд взагалі на всю цю ситуацію, тобто я вважаю, що так, ми правильно робимо, що є цей політико-дипломатичний шлях, Кримська платформа і розробка цієї і концепції, і стратегії. Але я щиро переконаний в тому, що до тих пір, поки у Москви не буде величезних проблем, і допоки Москва, Російська Федерація, не сприйматиме вже і Крим, і окуповані інші окуповані території як тягар, більше того, поки в Москві не почнуться перетворення на її там, як мінімум, хоча б дійсної федерації, не так, як воно виглядає зараз, до тих пір про деоккупацию говорить не доведется. Так а что тогда в этом случае нам нужно делать? Что для этого нужно делать нам? Ведь мы можем долго сидеть у реки и ждать, пока пропливет труп врага. Сидіти якраз не треба, якраз робити, що потрібно робити, і буде те, що буде, да? І воно і станеться. Робити якраз в цьому контексті. От повернувся вчора з конференції «Україна і Угрофінський світ» ми її проводили в Ніжині в університеті. Тобто працювати з реальними опозиційними силами Російської Федерації. Конкретно з окупованими народами. Чому? Тому я не вірю в те, що ліберальна опозиція Російської Федерації в більшості своїй вона здатна на щось. Або вона не займе місце того самого Путіна. Да? Практично вся російська, не вся, там в мене є свої особисті знайомі, але загалом тенденція, да, росіяни в цьому плані, навіть там ліберали, або які так прикидаються, вони теж імперці. Але робота з народами Дель-Уралу, робота з Кавказом, робота з фінно-угорськими республіками, повернення до тієї політики, яку в 2019 році минуле скликання Верховної Ради вже зробило, а сам я говорю про постанову 2317, про проєкті, яка була 10125, яку прийняли в травні 2019 року, 8 скликання, звернення до ООН, парламентських асамблей Ради Європи, ОБСЄ, НАТО, парламентів світу щодо порушення прав національних меншин Російської Федерації. В постійне, в тому числі, до речі, і там йшлося і про окуповані території, конкретно про права кримських татар. Це був величезний документ. Більше того, ніхто в світі такого не робив. От повернення до побудови відносин з уже таким постерефівським світом,
виведення на цієї реальної проблеми про пригнічення народів, які проживають в Російській Федерації, їх наступ на їх права, які веде Кремль. Ну, вже навіть в Татарстані не можна здавати татарською мовою цей єдиний государственний екзамен. Да. Да, тобто вже цей наступ. Це те, що створюватиме для Криму, не тільки в Криму для Кремля проблеми, а взагалі всюди на території Російської Федерації. І от тільки так можна буде перемогти Москву. Я гадаю, що от це один із тих, ну це звичайно один із цих напрямів. Просто це той напрям, про який ми часто густо забуваємо. Продолжая тему нарушения прав человека на территории временно оккупированного полуострова, хотелось бы дать цитату омбудсмена, уполномоченного Верховной Рады Украины по правам человека Людмилы Денисовой, которая сообщила, что в России избили политического заключенного, крымского татарина Сервета Газиева перед выпиской из больницы, где его лечили после перенесенного им микроинсульта. По ее словам, 61-летнего политического заключенного перед выпиской из межобластной туберкулезной больницы в Ростове-на-Дону повалили на пол, нанесли удары по спине и скрутили руки, побрили бороду. Давайте послушаем эту цитату. Стан здоров'я кримського татарина викликає серйозне занепокоєння, адже в російському слідчому ізоляторі йому регулярно не надається медична допомога, а тепер у нього ще й болить шия і німіє рука через побиття працівниками тюремної лікарні. Есть ли какие-то реальные механизмы влияния на это? Зрозуміло. Так. Я думаю, що дійсно є. Давайте згадаємо. Єдине, що треба підходити нелінійно. Уже були ж у нас ситуації, коли, наприклад, через роботу з партнерами, через конкретно з Туреччиною, вдавалося здійснювати ці обміни. І Москва, до речі, йшла на те, що відпускала людей. Тобто, да, но це було в 2017. Так, це було, насправді для Москви ж теж ситуація не покращується. Тобто це те, з чим треба працювати. Ну, я просто як один із прикладів. І знову ж таки, це те, про що знову ж таки треба говорити на всіх майданчиках на самому вищому рівні. Тобто, я, звичайно, далекий від того, від ілюзій, що Москва одразу ж перестане, повідпускає ув'язнених. Чому? Тому що, в принципі, для Москви немає великого значення, бо вона в будь-який момент може нахапати так нових людей, загарбати. Тобто, це ті реалії, з якими ми треба жити і усвідомлювати. Можливо, я, крім роботи безпосередньо з партнерами, які можуть впливати на Москву, але вона повинна бути системною, ця робота, слід все ж таки більш жорстко поводитися безпосередньо з проросійськими силами в Україні. Тут, в такій... Для поповнення обмінного фонду? Навіть так. Тим більше, що насправді є... давайте згадаємо, хто був в обмінних фондах тоді. Часто густо говорять, люди, які насправді працюють на Російську Федерацію, вони не висловлюють своїх насправді позицій, але нічого подібного. З ситуації, де були реально доведені шпигунство і робота на пропагандистські органи, конкретно я кажу про пана Єжова і про пана Вишинського, люди ніколи не скривали, не приховували своїх поглядів. Тобто, це говорить про те, що у нас надто комфортне середовище. Тому я не думаю, що взагалі люди для Кремля становлять якусь цінність. Але з огляду на те, що така адекватна відповідь в цьому плані, це те, що насправді Кремль зрозуміє. Тобто обмеження можливості для роботи оцих проросійських сил і проросійських засобів масової інформації – це те, що для нього боляче. І 20-30 разів вони після цього будуть думати. Якщо ми говоримо о
Крымской платформе. Потому что мы видели, что сразу после успешно проведенного саммита Крымской платформы последовала месть Кремля в виде репрессий против коренного народа Крыма, крымских татар. Были задержаны 5 наших соотечественников, среди которых есть и крымско-татарский видный политический деятель, и украинский политический деятель Нариман Джелял, да, который принимал участие на саммите Крымской платформы. Крымская платформа как площадка была создана для деоккупации Крыма, и где есть разные уровни, экспертные сети и так далее, которая в том числе будет заниматься вопросами нарушения прав человека на оккупированном полуострове, и не только милитаризации, там ряд важнейших вопросов. Но при этом какой должен быть ответ Крымской платформы на эти репрессивные действия? Потому что какой-то четкой иниціативи після этого всього ми не увидели. Так, я теж вважаю, що має бути чітка відповідь з боку України в цьому плані. Тут це однозначно. Ну, по-перше, якщо говорити взагалі про Кримську платформу, то у мене все ж таки склалося враження, що зараз воно трохи пригальмовує в тому плані, що вона мала б розширюватися, да, просто розширити її географію. Да? Ну, з одного боку, що там дійсно не було там ані Африки, ані Азії за великим рахунком, да, там в її учасників. Але насправді це те, що треба було б робити, бо це, знаєте, винесення, ну, так, взагалі, обговорення цієї теми для світу, це винесення, обмеження, так би мовити, ґрунту для Російської Федерації, яка веде, як вона вважає, глобальну політику там по всіх країнах. Це один момент. Другий момент, що дійсно не було зроблено, як на мене, Наріман Джелялов, він все ж таки, ви дійсно зауважили, він якраз і людина, яка є засновником за великим рахунком, да, от учасником цієї Кримської платформи, і саме тому реакція мала бути б більш жорсткою. І я, наприклад, вважаю, що от у нас є майданчик Організації Об'єднаних Націй. І цей майданчик треба використовувати набагато ширше. Тобто, хорошо, так а что он дает? Вот давайте вспомним Генеральную ассамблею ООН. Выступает с трибуны президент Украины Зеленский, говорит очень четкие, последовательные заявления, звучат из его уст, и при этом он вспоминает и говорит о репрессиях на территории полуострова, вспоминает Наримана Джелялова. А що далі? Да, а тепер давайте згадаємо, як поводиться Російська Федерація на ООН. Можна говорити про Генеральну асамблею ООН, а насправді там цих механізмів, крім Генеральної асамблеї ООН, їх трохи більше. Да? Тобто говорити про це весь час на різних майданчиках, які там є. Да? От саме одно. Крім того, насправді, я, наприклад, не вважаю, що виступ Зеленського був аж настільки конкретний. Да? Тут деякі речі можна було сказати і набагато конкретніше. Да? Назвати Росію Російською Федерацією. Да? Там, от просто можна було ж це зробити також. Я, наприклад, цього там, так би мовити, не почув. Да? Тобто слово «Росія» там якось, якщо і звучало, то не настільки конкретно. Тобто всі ж розуміють, але це те, що треба було робити. Тому, хоча, так, я вважаю теж, що гарний виступ, це нормально було. Але тут треба все ж таки, кажу, як на мене, майданчик не використовується в повну силу. А що може зробити ООН? Звичайно, що ООН не може там само по собі нічого зробити тут, але відмовлятися від нього взагалі не варто, м'яко кажучи. Чому? Тому що тут, знову ж таки, коли ми з одного боку намагаємося використовувати ООН для того, аби там як майданчик, а при цьому говоримо про там імпотентність цієї структури, там натякаємо про те, що не можемо бути, то, мабуть, це якось трохи дивно виглядає само по собі звернення до цього майданчику. Це те, що, як на мене, не треба було б робити. То працювати в механізмах, в тих механізмах, які там є, там з приводу майданчиків щодо там справ людини, там майданчики щодо справ народів. От, наприклад, знову ж таки, в квітні місяці був цей форум з прав корінних народів, де, до речі, кримсько-татарська делегація також брала участь у складі української делегації. Кримські татари були, представник арзянського народу, якраз це ота робота з
майбутнім Росії, да, з рухами народів Російської Федерації, національно-визвольними, це те, що от по всіх цих майданчиках працювати. И да, но вот по итогу, я просто о чем говорю, по итогу действительно мы видим, проделывается все равно работа в рамках Генеральной Ассамблеи ООН, различных международных организаций, это ИПАСЕ, это ОБСЕ и так далее. Но если мы говорим конкретно про ООН, может уже стоит действительно назвать вещи своими именами и сказать, что да, структура есть, мы от нее, естественно, не отказываемся, мы продолжаем в ней работать, но она неэффективна. Давайте что-то менять. И стоит действительно настаивать на том, что ООН уже нуждается, наконец, в каком-то реформировании. Ведь как такое возможно, что страна, агрессор, которая ведет себя как террористическое государство, имеет право вето в Совете Безопасности ООН? І це тут абсолютно згоден. Це якраз я хотів сказати, що якщо і пропонувати, то пропонувати наступальну, да, таку позицію. Тобто поставити питання про те, що Російська Федерація не може бути постійним членом Ради безпеки ООН. Але ж це не робиться, правильно? От це і взагалі виступати з подібними конкретними речами про реформування ООН, в тому числі обмеження можливостей Російської Федерації. От це так, це, як на мене, це було б ефективно. Ну, це конкретне дійство. Так, я тут цілком згоден, от абсолютно. В рамках ООН известно, что Зеленский встретился с Эрдоганом. Вы выше уже упомянули это. Я бы хотела остановиться на этом вопросе, подробнее обсудить, учитывая, что Эрдоган сегодня с рабочим визитом прибывает в России, в Сочи. Он встретился с Владимиром Путиным. Насколько мне известно, уже протокольная встреча двух лидеров Турецкой Республики и России прошла, и сейчас идут непосредственно переговоры между Эрдоганом и Путиным тет-а-тет. До этого Зеленский, как известно, передал Эрдогану список политических заключенных. Сегодня председатель Меджлиса крымстарского народа Рифат Чубаров выразил надежду, что Эрдоган на встрече с Путиным поднимет вопрос деоккупации Крыма и освобождения политических заключенных. Какова такая вероятность? Чего вы ожидаете от этой встречи? Ну, я не можу сказати, чого б я очікував від цієї зустрічі, тому що тут все ж таки теж слід розуміти, що російсько-турецькі відносини – це саме російсько-турецькі відносини. І ми вже неодноразово переконувалися в тому, що вони зазнають регулярно, то спадів, то злетів якихось. Інша річ, що ми бачимо, що незважаючи на всю свою потугу, на наявність ядерної зброї, Росія вимушена рахуватися з Туреччиною як з регіональним лідером, змиритися з її присутністю в Карабаху вже, змиритися з потужністю Туреччини на Чорному морі, при Чорномор'ї, але при всьому при тому ми все ж таки не бачимо того, що Туреччина завжди нав'язувала свою волю. Поки що такого відбутися не може. Тому я гадаю, що були абсолютно вірні дії з боку України, яка використовує всі можливості для того, аби звільнити своїх людей, і були ці передані списки. За великим рахунком, я думаю, що можна очікувати, оскільки у Москви також не надто сильний маневр, що на певні поступки вона зможе піти. І оскільки тут треба знову ж таки виходити із їх усвідомлення, що вони вважають, що завжди зможуть поповнити свій оцей фонд заручників, які вони вважають, але такий певний стриманий оптимізм саме в цьому питанні є. А есть ли сегодня у Эрдогана реальные рычаги влияния на Путина, и в чем они могут заключаться? З огляду на те, що як було 4 роки, про ту історію, про яку ми з вами згадували, про звільнення. Ільмі Умєрова, Ахтам Ачкас. І ми бачимо, що принаймні такі важелі впливу у Туреччини є. Інша річ, чи змінилася ситуація за 4 роки. Я гадаю, що кардинально не змінилося. Більше того, Москва вимушена рахуватися з Ердоганом і з Туреччиною, тому так,
в певному сенсі, можна говорити про те, що важелі впливу на Москву присутні. І більше того, я думаю, що вони ще збільшилися з огляду на те, що 4 роки тому не було ситуації з Карабахом, де Туреччина проявилася як вірний, такий надійний партнер і союзник Азербайджану. Більше того, як, знаєте, той чинник, якого раніше взагалі там не було, з яким Москві просто довелося рахуватися. Більше того, що зараз відбувається. Москва змінює вже 4-го командувача свого того контингенту, який присутній в Лачинському коридорі. Вони просто через тиск, знову ж таки, Азербайджану і такий не афішований тиск Азербайджану та Туреччини. Тобто це дуже цікавий момент, дуже показово, як на мене. А как вы думаете, русские через 5 лет уйдут с Азербайджана? Ну, уже не 5, уже 4. Да, вже 4 роки. Да. Я думаю, що через 4 роки ситуація зміниться настільки, що навряд чи буде сенс говорити про те, що от уйдуть русські чи не підуть вони, бо ситуація буде трохи іншою. І тут можливо, саме по собі постановка цього питання не матиме сенсу, скоріш за все. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Салям алейкум. Витаю, пане Да. Пане Сергею, сегодня в Сочи началась встреча двух лидеров Турецкой Республики и России, Эрдогана с Путиным. Какова вероятность того, что на этой встрече Эрдоган будет поднимать вопрос оккупации полуострова, будет поднимать вопрос освобождения политических заключенных? И может ли повториться такой прецедент, как в 2017 году с освобождением ряда крымско-татарских политических заключенных? Я, на жаль, на відміну від пана Дмитра, не є фахівцем з українсько-турецьких відносин і з російсько-турецьких відносин. Тому, скоріше, це буде припущення і спекуляція. Якщо подивитись на двосторонні відносини між Анкарою та Москвою, то ми бачимо, що з одного боку є взаємні залежності, є турецький потік, в якому зацікавлені Туреччина і Москва. З іншого боку, є залежність Туреччини від постачання цілої низки продуктів з Російської Федерації, в тому числі зернових. Тому мені здається, що Ердоган буде балансувати на межі своїх можливостей. І хоча питання заручників, які зараз перебувають ув'язнені у Росії, є дуже важливим для сімей цих людей, я думаю, для Ердогана воно навряд чи буде першочерговим. Скоріше за все, можна буде говорити лише про те, що якщо Путін і зробить такі поступки Ердогану, то у відповідь на поступки з боку самої Туреччини. Угу. А как вы думаете, у Эрдогана все же есть некие механизмы влияния или давления на Путина? В каких вопросах это может быть? Что может стать предметом торга? Якщо бути відвертим, то позиція Ердогана зараз не найкраща. Тобто, з одного боку, Туреччина є потужною державою у регіоні, потужною чорноморською державою. Однак досі не з'ясовані відносини між Анкарою і Вашингтоном, досі не з'ясовані відносини між Анкарою і Брюсселем. І тому мені здається, що тиснути на Путіна Ердоган зараз не може. Ердоган скоріше може домовлятися з Путіном, і це будуть поступки у відповідь на поступки, і так, щоб обидва лідери зберегли імідж сильного політика. Зрозуміло. Пане Сергію, я предлагаю перейти с вами к не менее важной теме, к украино-венгерским отношениям, в особенности на фоне подписания Венгрии с «Газпромом» очередного контракта. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба призвал Венгрию не раскручивать эмоции в ситуации, возникшей из-за решения Венгрии подписать с «Газпромом» соглашение о транзите газа в обход Украины. Давайте послушаем их цитату. Цитату министра иностранных дел Украины Дмитрия Кулебы я предлагаю послушать.
Закликаю угорських партнерів зараз не розкручувати емоції. Вони часто кажуть про Україну різні речі, які нам не подобаються, але ми не реагуємо на це емоційно. Потрібно діяти прагматично, шукати вихід з цієї кризи, який буде відповідати інтересам і України, і Угорщини, тому що це також відповідає інтересам Європи. Ми розуміємо, що питання виключення України зі схеми транзиту було вимогою Росії. Угорщина цю вимогу прийняла. Це не відповідає нашим інтересам, ми свої інтереси захищаємо. Ось і вся історія. Я напомню, что 27 сентября в Будапеште состоялось подписание нового долгосрочного контракта между властями Венгрии и российским концерном «Газпром» на поставку газа в обход Украины. По условиям контракта «Газпром» будет поставлять в Венгрию 4,5 миллиарда кубометров газа в год, 3,5 миллиарда кубометров пойдут через Сербию и 1 миллиард кубометров через Австрию. Таким образом, поставки газа будут организованы в обход традиционного маршрута через украинскую ГТС. Пане Сергею, что для нас означает эта новость? Почему у Украины такая резко негативная реакция на это? В Венгрии уже Украину начали обвинять в том, что мы вмешиваемся в их внутренние дела и даже нарушаем суверенитет. В Венгрии назрел, мы видим, очередной конфликт. Как с него будем выбираться? Вибратися з нього буде насправді дуже важко, тому що міністр Кулеба справедливо зауважив, що відносини мали би бути прагматичними, але прагматичними вони не можуть бути через той внутрішньополітичний контекст і зовнішньополітичний контекст, в якому зараз перебуває Угорщина. Пункт перший. Угорщина наближається до виборів. Ці вибори будуть навесні наступного року, однак передвиборча кампанія почалась, по суті, вже зараз. Ці вибори будуть найбільш змагальними за останні кілька виборчих циклів, тому що вперше партії опозиційні до Фідес Ертогана оголосили про те, що вони можуть зібратися в коаліцію. Вони проводять праймеріз щодо того, хто буде представляти їх на чолі загального списку. І шанси на те, що опозиція здобуде більше місць, а може навіть і переможе у цих виборах, є. Що робить Орбан в такій ситуації? Орбан, звісно, зацікавлений в тому, щоб сформувати образ осадженої фортеці в облозі для Угорщини, і таким чином мобілізувати свій електорат і свого виборця. Він робить це конфліктуючи з Брюсселем, він робить це конфліктуючи з Європейською народною партією, до складу якої входила Фідес, аж допоки це не було призупинено через розвиток подій в Угорщині. Він робить через постійні конфлікти з Україною. Електорат таким чином мобілізується, тому що Орбан демонструє, що він бореться за національні інтереси Угорщини. Угода з Москвою і з Газпромом є ще одним з таких елементів. По суті, Орбан показує, що коли ціни на газ у всій Європі виросли до $1000, коли національні уряди багатьох країн ЄС вже думають про те, як субсидіювати слабкі, небагаті домогосподарства, Орбан уклав угоду з Газпромом про постачання газу. Вочевидь, йтиметься про газ на пільгових умовах, вочевидь, йтиметься про дешевший газ. І якщо з одного боку він може озвучити цей меседж до своїх виборців, я борюся за дешевий газ для вас, а з іншого погляньте, що робить Україна, Україна на нас нападає, то він має просто, так би мовити, подвійний виграш. З одного боку підживлює страхи, розпалює конфлікт, з іншого боку демонструє, наскільки вправний політик і лідер держави він. А что теряет Украина в данном случае? 4,5 миллиарда кубометров для нас это существенно? Тут є два аспекти. Україна втрачає близько $100 мільйонів на рік за транзит цих обсягів газу. Але небезпечним є сам прецедент. Тобто після того, як Німеччина всупереч загальним оцінкам Європейської комісії все-таки ухвалила рішення про запуск Nord Stream 2. І це рішення було озвучено у Вашингтонській декларації Меркель і Байдена. Це друга країна, яка створює прецедент, коли члени Європейського Союзу відмовляються від солідарності з іншими державами Європейського Союзу і впроваджує свою егоїстичну політику. Тобто ми маємо втрату як фінансового характеру, так і політичного. Політичного – це прецедент, коли держави починають відмовлятися від транзиту через Україну, і фінансово – це ті кошти, про які я розказав.
Есть ли здесь политический аспект, политический элемент? Потому что многие украинские политические аналитики обвинили Венгрию в подыгрывании Кремлю. Ми можемо говорити про те, що Угорщина впродовж останніх років на тлі ось цих конфліктів з Брюсселем, подекуди з Вашингтоном, намагається створити собі поле для ширшого маневру і відтак заграє. Заграє з Москвою і з Пекіном. З Пекіном вони поглиблюють співпрацю в інфраструктурних проєктах і роблять це всупереч рекомендаціям Європейської комісії. І з Москвою, як ми бачимо, вони співпрацюють в галузі атомної енергетики, атомна електростанція в Пакші, в галузі газової енергетики. І ця співпраця, звичайно, дедалі більше має політичне забарвлення, тому що ми розуміємо, що пільгові ціни, пільгові кредити, швидкі і дешеві гроші ані Москва, ані Пекін не дарують просто так. Вони, вочевидь, вимагають за це якихось політичних поступок. Орбан достатньо вмілий політик для того, щоб поки що приховувати якусь конкретну залежність, скоріше він демонструє таку собі багатовекторність, але дедалі більше є всі ознаки того, що це не просто багатовекторність, а це розворот до Москви і до Китаю. Пане Сергію, вот вы упомянули про принцип солидарности Европейского Союза, упомянули Европейскую комиссию. Известно, что Украина обратилась уже в Европейскую комиссию, чтобы та дала оценку на этот контракт между Венгрией и «Газпромом». Какова вероятность того, что Европейская комиссия заблокирует этот контракт, будет придерживаться этого основного принципа солидарности? Ведь все же прецедент был, я имею в виду ситуацию с опалом. Вот в данной ситуации какова вероятность, что они будут на нашей стороне? В принципі, у нас є механізм, прописаний в самій угоді про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, де йдеться про фактори енергетичної безпеки, де йдеться про те, що сторони намагатимуться підтримувати енергетичну безпеку одна одною, а у разі, якщо дії окремої сторін підривають таку енергетичну безпеку, це є предметом консультацій, і вірогідність того, що Європейська комісія втрутиться, є. Саме на тлі того, що Ердоган вже чимало насолив і Європейському Союзу, і Європейській комісії, зокрема, і все залежить від вмілих аргументів нашої сторони і переконливості нашої сторони щодо того, що такий підхід є некоректним. Але на користь Москви грає інший фактор – це наближення зими і високі ціни на газ. Тобто, якщо Росія застосує цей аргумент, то жоден європейський уряд не стане виступати категорично проти, тому що кожен урядовець в кожному європейському уряді розуміє, що якщо зима видасться холодною, а газу у сховищах не буде, «Газпром» його не подаватиме, то жоден такий уряд довго не протримується, тому що будуть масові протести і звинувачення в тому, що вони просто дають замерзти своїм виборцам. Так и что может случиться в таком случае? Может ли Европейский Союз вообще отказаться от норм третьего энергопакета и сказать, что вот запускайте все через Северный поток-2? Я не думаю, що буде відмова від норм третього енергопакету, але я думаю, що Європейська комісія зараз не видасть швидкого результату. Тобто ми звертаємось до Європейської комісії, але Європейська комісія візьме час на розгляд, а цей розгляд буде відбуватися і у нормативній, і у політичній площині. Тобто буде затягування процесу? Я припускаю, що так. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чохсагулно, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Сергій Герасимчук був з нами на прямому зв'язку, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Украинская призма». Пане Дмитро, ни для кого не секрет, что украино-венгерские отношения довольно сложные. Мы можем вспоминать паспортизацию жителей Закарпатья, вопрос образования. Мы можем говорить о том, что Венгрия неоднократно блокировала переговоры Украина-НАТО. И вот сейчас такой удар, можно сказать, в спину Украины с заключением контракта с «Газпромом». Вот как далеко мы можем зайти в этом конфликте з Венгрією? Ну, знаєте, у мене складається враження, що трохи дещо несподіваний розвиток для Українського міністерства закордонних справ. Так, а почему неожиданно? Ведь об этом говорили еще 2-3 месяца назад. От, в тому плані, що
десь, ну, також, от, було постійне намагання з українського боку вирішити цю проблему. Да? Тобто і приїзди пана Сіярта, міністра закордонних справ, і такі доволі оптимістичні реляції після цього пана Кулеби, і десь певним чином там в гуманітарній сфері і йшли на компроміс, але сталося так, як сталося. В принципі, як на мене, це теж доволі очікувана річ. Я от з чим з паном Сергієм згоден, що не буде швидкої реакції. Реакція, до речі, може бути, і ми можемо і перемогти в цьому плані. Да? Там згадають про третій енергопакет, там дії Угорщини будуть визнані такими, як не відповідають європейським принципам. Ми занепокоєні. Да, занепокоєння. Більше того, кон'юнктура, в принципі, сприятлива для нас, тому що Угорщина своїми діями, своїми конфліктами, знову ж таки згадуваними з Брюсселем, на рівні Європарламенту, з своїми постійними конфліктами щодо прав людини. Ну, ми всі пам'ятаємо вже, скільки років це все розвивається. В принципі, кон'юнктура. Але тут річ не тільки в тому, що зима наближається і необхідно десь брати газ, а річ ще в тому, що процедура за будь-яких умов, процедура розгляду цих всіх скарг і конфліктних ситуацій, вона сама по собі просто не є швидкою. Тобто вона не є швидкою. І можна згадати ситуацію з Північним потоком-1 і з Польщею, яка була обурена. То есть можем ли мы сказать, что здесь еще есть такой чреватый последствиями политический элемент? Потому что таким образом можно сказать, что Путин пытается поляризировать Европу, разделять власть. Єдність Європи, так, звичайно, це от, і наразі дійсно це одна із таких кризових ситуацій, яка складається. Тому, якщо говорити, що нас чекає, нас, на жаль, чекає все ж таки подальша така холодна, я не хотів сказати війна, да, але таке протистояння з Угорщиною в цьому плані. І тут... Какими это последствиями чревато для нас? Что это будет означать? Может ли Венгрия таким образом вообще заблокировать любые попытки Украины вступить в НАТО или еще какие-то другие що це буде так однозначно? По-перше, ми зараз все ж таки ситуація з вступом до НАТО у нас поки що... Проблема не тільки в Венгрії. І так сказати, ще трохи відкладається, поки що наш вступ до НАТО, тому це питання не є, так на мене, надто актуальним, але однозначно, що можна говорити, що так, дійсно, проблема стає комплексною. І незалежно від того, що станеться після виборів в Угорщині, хто прийде до влади, оскільки цей комплекс, він уже, по-перше, він падає такий на благодатний ґрунт з точки зору угорських виборців. Тобто навіть Фідес не піде нікуди так, щоб від нього і сліду не залишилося. Тобто це буде завжди популярною, принаймні там в якомусь близькій перспективі це буде популярна партія, да, і не виховані цими популістичними гаслами збирати виборці, вони також залишатимуться. Більше того, певним чином, знаєте, я от зараз згадую одну цікаву річ, навіть про те, як там руйнувався радянський блок, да, там Рада економічної взаємодопомоги. І для Угорщини, навіть для Угорщини такого комуністичного штибу, таке життя не на свій, так би мовити, фасон, воно завжди було притаманне. Тому що я пам'ятаю, десь 87-88 рік, коли почалося «Як же ж так?», із цього Ради економічної взаємодопомоги, там Угорщина 6 мільярдів доларів там боргу має, да, тобто зовнішнього. Тобто, коли навіть в таких умовах вони примудрялися це робити. Тобто, тому це, так би мовити, десь ще і певним чином така частина національного характеру притаманна для еліти. Тому я гадаю, що
Щодо НАТО, насправді, це дещо перебільшений вплив Угорщини, тому що ми вже спостерігали, як в рамках блоку її ставили на місце союзники, коли були там намагання там блокувати українське просування. Щодо нинішньої ситуації, пов'язаної з енергетичною кризою, я думаю, що це початок такого великого протистояння. На жаль, нічого не зміниться. Вы знаете, что недавно также прошли парламентские выборы в Германии, где сейчас лидирует по всем данным партия СДПН Олафа Шольца. Как вы думаете, вот как сложатся взаимоотношения Украины с новым парламентом Германии и с новым канцлером Германии? А там все же две кандидатуры, Олаф Шольц и Армин Лашет, ХДС, ХСС. Я думаю, що незважаючи на те, хто б не став, так би мовити, тінь пані Меркель, вона ще довго не висатиме над цим процесом. Тобто я не думаю, що 15-літня цель це да, тінь, звичайно, в конце концов, да. Ну, що нікуди воно не дінеться. Цей спадок він залишається. Ми, знаєте, якось іноді захоплюємося, думаю, от зараз там все зміниться. В Європі настільки швидко все не змінюється. Тут більше того, навіть оці візити пані Меркель, які відбувалися наприкінці її каденції, які вона їздила, це не було ж для спадку майбутнього конкретної особи. Да? Це, так би мовити, такий заготовка на те, щоб далі в цьому приблизно ключі по цих рейках йшла вся зовнішня політика Федеративної Республіки Німеччина. Тож я думаю, що приблизно, по-перше, буде цей період, коли будуть приглядатися сторони одна до одного, а в цей час, десь півроку, рік, все продовжуватиме приблизно в тому самому ключі, в тому числі і в регулюванні на Донбасі, в тому числі і погляди на ситуацію з окупованим Кримом. Ну і Північний потік, як на мене, він працюватиме. Це вже це вне зависимості, яка буде коаліція і хто буде канцлером. Я гадаю, що так. Тут навряд чи вже щось можна буде, щось зміниться. Інша річ, в яких умовах це відбуватиметься і чим це закінчиться, яка буде його наповнюваність. Тут уже це те, на що ще можна вплинути. Ну і як то це почнеться вся робота. А так, поки що, в такій перспективі рік, я не думаю, що зміниться щось кардинальне. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба уверен, что если нормандский саммит и в ближайшее время пройдет, то с участием канцлера Германии Ангелы Меркель, так как его итоги будут актуальными для нового немецкого правительства. Давайте послушаем министра. Саміт нормандський відбудеться за участі пані Меркель, то ті рішення і зобов'язання, які будуть взяти, вони залишаться актуальними для нового уряду Німеччини. Я дивлюся на процес перемовин, коаліційних перемовин у Німеччині спокійно. Це буде дуже прагматичний новий німецький уряд. Він не буде антиукраїнським, він буде насамперед займатися внутрішньонімецькими питаннями. І пан Шольц і пан Лашет, вони нам зрозумілі, але найважливіше тут, власне, якою буде коаліційна угода з лібералами і зеленими. Якщо це буде коаліція ліберали плюс зелені і християнські демократи або соціал-демократи, то можуть бути відмінності в нюансах, але принципово на якісь різкі зміни я не очікую. З нами зараз на прямій зв'язі Володимир Гандогій, надзвичайний повноважений посол, президент Української асоціації зовнішньої політики. Пане Володимире, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго дня. Да. Пане Володимире, действительно, как говорит министр иностранных дел Украины, понятно ли нам сегодня кандидаты в канцлеры Германии Армин Лашет и Олаф Шольц, что они из себя представляют и какой внешнеполитический курс Германия возьмет при их каденции того или иного? Ну, по-перше, дійсно, я погоджуюсь з міністром, що нам кандидати зрозумілі.
Ну, пан Лашет – це, скажімо так, продовження канцлера Меркель. Олаф Шольц – це віце-канцлер на сьогоднішній день. Він вже впродовж кількох років відіграє провідну роль, зокрема, у формуванні зовнішньої політики. Тобто зовнішня політика Німеччини сьогодні, вона формується в тому числі під впливом, скажімо, партії Шольца. Тому нам більш-менш зрозуміло, і я не бачу тут якихось підстав для серйозного занепокоєння від того, що ця політика може змінитися. Німеччина була, є і, я впевнений, буде залишатися країною, яка підтримує Україну з багатьох питань. Дійсно, у нас є нюанси, зокрема, найбільш, так би мовити, болючою темою залишається Північний поток-2, і з цим треба нам навчитися жити. Але на загал підтримка Німеччиною, скажімо, таких базових, засадничих принципів, як територіальна цілісність, засудження російської агресії проти України, деокупація Криму. Все це буде на порядку денному, і ми можемо спокійно сподіватися на підтримку Німеччини. Тут ще є один важливий нюанс, правильно сказав міністр, я також про це говорив багато, кілька разів вже. Багато залежатиме від того, війдуть чи не війдуть зелені до складу урядової коаліції. На мій погляд, вони таки знайдуть своє місце в урядовій коаліції, а це означатиме, що позиція, скажімо, наша позиція України щодо Північного потоку-2 буде посилена. І я не прогнозую якийсь кардинальний перехід там, чи відмову від Північного потоку, але ми, скажімо так, в зелених будемо мати серйозних політичних, скажімо так, підтримувачів нашей позиции в этом питании. А на чем, как вы думаете, может быть основано решение зеленых в вопросе выбора, кому они пойдут, кому примкнут, к ХДС, ХСС, либо к СДПН, потому что и та, и другая партия, она за завершение строительства Северного потока-2, против чего выступают зеленые. Ну, так це якраз і буде... Это есть основная интрига. Інтрига і результатом цих перемовин і стане коаліція, і ми зрозуміємо, до кого вони примкнули. Звісно, дві політичні, найбільші політичні сили, ті, хто посіли перше, друге місця, вони будуть основними, скажімо, відігравати основну роль в цих перемовинах, але мені здається, що зелені не будуть сидіти осторонь. До кого не більш тяжіють? Ну, так, теоретично, можливо, вони більш тяжіють до СДПГ, звісно, але, побачимо. Я б тут не став прогнозувати, тим більше, що, так мовити, ця конфігурація, насправді, я вже сказав, вона кардинально не змінить. Ми б хотіли, щоб зелені увійшли. До речі, ніхто ж не виключає і питання великої коаліції. Хоча це маловірогідно, вважають політичні оглядачі, але, звісно, ніхто не знімає з порядку денного і такий варіант. Да, но многие действительно предполагают, что если такие переговоры зайдут в тупик, то антагонисты, в принципе, могут и сойтись. Ну, так, але так, з іншого боку, говорять і, розумієте, тут же ж буде, ми так досить глибоко не знаємо настрої виборців, але те, що ми чуємо з Німеччини, зокрема, що німецький народ втомився від великої коаліції і, зокрема, від вже 16-річного правління ХДС, ХСС. І, звісно, після такого періоду, варто сподіватися на певні, скажімо так, зміни уподобань електорату. І тому мені здається, що все-таки СДПГ буде першою скрипкою. Можна сподіватися на те, що Шольц стане канцлером сьогодні. До речі, Меркель його поздоровила, як, власне, до речі, Лашет його не поздоровив. Це вже такі нюанси. Побачимо, як це буде складатися. Але ще один нюанс. Ви знаєте, в західній традиції зовнішньополітичній це сталість і, так мовити, тяглість зовнішньої політики. Від зміни, скажімо, урядів, там же уряди, цього разу вони трошки затрималися, скажімо, при владі, але уряди міняються досить часто і в Німеччині, і в інших західних країнах. І от характерною рисою є те, що зовнішня політика, як правило,
як правило, залишається традиційною. І дуже треба серйозні підстави для того, щоб ця зовнішня політика десь зробила різкий поворот в інший бік. То есть можем ли мы тогда сделать вывод, что каких-то существенных изменений в нормандском формате, вне зависимости от того, кто будет канцлером Германии, не будет? Розумієте, якщо ви мене запитуєте, у мене дуже скептичне ставлення до нормандського формату в принципі. Тому, я думаю, що формально змін ніяких не відбудеться. І, скажімо, позиція, яку займала Німеччина нормандського формату, буде продовжуватися. Я думаю, що порядок денний він залишиться з точки зору Німеччини. Ми знову, напевно, ми почуємо і про формулу Штайнмаєра, і про кластери, і про все інше, те, що ми вже певний час чуємо, і те, що, як нам говорять, скажімо, лежить на столі переговорів, хоча ж для нас, для громадянського суспільства, експертного середовища, важлива наявність чи відсутність результатів. А очевидно, що результатів ми не бачимо ні в нормандському форматі, і, відповідно, у мінських переговорах так само. Тому від того, що зміниться там представник, скажімо, канцлер, нічого не зміниться по суті, оскільки, як на мій погляд, цей формат потребує кардинальної зміни. І я хотів би тут нагадати слова Меркель, і їх треба пам'ятати, можливо, і наступному канцлеру, про те, що мінські домовленості, вони не закарбовані в граніті. Це вона сказала на останньому саміті. І це дуже важлива констатація, і про неї треба пам'ятати і нагадувати. А оскільки вони не закарбовані в граніті, давайте думати про те, як рухатися далі. Все-таки стояти, як кажуть, на гальмах вже протягом скількох років, це не серйозно. Дякую вам дуже, пане Володимире. Чохсаглнес, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Володимир Хондугій був з нами на прямому зв'язку. Надзвичайно повноважений посол, президент Української асоціації зовнішньої політики. Пане Дмитро, какова вероятность того, что встреча 4 лидеров в нормандском формате сохранится еще при каденции Ангелы Меркель? Там буквально 2 месяца остается. Вот на что рассчитывает министр иностранных дел? Ви знаєте, я теж доволі так стримано оцінюю сам по собі цей нормандський формат і не зовсім так поділяю такого оптимізму від того, що взагалі ця зустріч потрібна в даному конкретному випадку. Тим більше, що бачите, як такий певний настрій в українському експертному середовищі щодо того, що політика наступників Ангели Меркель збережеться з таких ключових питань, приблизно такою, як і провадила вона, є у нас в нашому середовищі тут. Але і саме тому я б не став говорити про її необхідність для того, аби оця тяглість і спадковість цієї політики збереглася. Те, що як поводиться наразі Путін, як на мене, свідчення того, що навряд чи ця зустріч буде. Що відбудеться зустріч 4 лідерів країн в нормандському форматі. Навряд чи за цей період Пока что предпосылок никаких нет. Я гадаю, что да и в принципе, встретились, о чем сейчас говорит? Ведь все процессы, они полностью заблокированы. І більше того, так, в тому числі і навіть з такої точки зору суто утилітарної, самого, треба ж дивитися на це і очима нашого ворога, Путіна. Для Путіна, хто наразі Меркель? Людина, яка йде. Про що тут можна домовлятися в такий спосіб? Більше того, звичайно, що можна було б говорити, що у Меркель були б прагнення і під завісу своєї каденції також щось зробити, в тому числі і в нормандському форматі, але з огляду на те, що вибори вже відбулися і якийсь політичний спадок за великим рахунком уже переданий, уже сформований, то навіть і для неї, як на мене, ця зустріч в нормандському форматі не має ніякого значення також. Тому навряд чи хтось
докладатиме зусиль для того, аби ця зустріч відбулася. И при всем при этом, вот кроме нормандской встречи, сейчас идут разговоры о проведении встречи двух лидеров, Зеленского и Путина, тет-а-тет. Так украинская сторона продолжает работать над возможностью двусторонней встречи. Для российского лидера это будет сложный разговор, говорится, с украинской стороны. Давайте послушаем цитату. Якщо така розмова тет-а-тет відбудеться, я переконаний, що президент Зеленський вестиме її з наступальних позицій. Для Володимира Путіна це буде складна розмова, адже президент України дуже добре знає наші червоні лінії та жорстко захищатиме національні інтереси України. Это так? Действительно, мы можем ожидать какого-то жесткого разговора. Вот примерно то же самое, помните, говорили перед встречей с Байденом, говорили о том, что разговор там будет на повышенных тонах. Ну, як на мене, то, знаєте, в принципі, да, якщо мова йде про те, що Україна намагається добитися цієї зустрічі, і якщо б додати до цього ще інформаційної кампанії в плані, а Путін бігає від цієї зустрічі, отак, з таким, знаєте, з таким легким знущанням, да, натяком на знущання, то було б взагалі здорово. Да? Чого? Тому що насправді, ну, ми ж чудово розуміємо, що російська сторона не збирається проводити цю зустріч. Більше того, вона не готова. Більше того, ну, буквально тут, скільки тут, пару тижнів тому чи 3 тижні тому були відповідні заяви російської сторони, яка говорила про те, що нема про що говорити. Якщо от ми не будемо говорити про двосторонні відносини, а Україна хоче говорити про Донбас та про Крим, то ніяких розмов не буде. Так в этом-то и вопрос. Мы слышим с двух сторон взаимоисключающие заявления. Украина со своей стороны говорит о том, что мы будем говорить, четко определять красные линии и будем говорить об оккупации полуострова, будем говорить о необходимости деоккупации Крыма. Со стороны Кремля говорят о том, что ничего подобного, мы Крым не обсуждаем, и вот это вообще для нас вопрос закрыт, но их вечная мантра, которую они постоянно говорят. Две взаимоисключающие позиции. Мы с вами прекрасно понимаем, что в таком случае визит не состоится и встречи не будет. И здесь возникает вопрос, зачем тогда сейчас украинское политическое руководство так активно педалирует вопрос необходимости встречи, вот, что готовятся, но встречи не будет же. Зачем? Ну, ми можемо тільки припускати. От я, як оптиміст, вважаю, що це саме тому, про що я і сказав. Да? Для того, аби світу продемонструвати, хто не готовий до розмов, хто не готовий до переговорів і до компромісу. І от з огляду на те, хто у нас супротивник, я кажу, я би вважав, от було б взагалі ще добре, якби це ще супроводжувалося таким знущанням над Москвою, з приводу того. Ну, бачите, вони бігають від Зеленського. От це було б, от як на мене, це взагалі б тоді було ідеально. Але оскільки цього легкого тролінгу і знущання нема, то, я не знаю, чи це недопрацювання в інформаційній сфері, чи це все ж таки свідчення того, що дійсно є ілюзія того, що можна зустрітися з Путіним. Але як сигнал для світу, що Москва не здатна до цієї зустрічі, і Путін, який ніби альфа-самець, насправді боїться її, ну, чому би і ні. Да, так, воно так, хай воно так и будет. Недавно вы, знаете, прошли переговоры между самопровозглашенным президентом Беларуси Александром Лукашенко и Путиным, после чего Лукашенко стал делать такие враждебные заявления по отношению к Украине. Он сказал, что они с Путиным обговорили возможное размещение на территории нашей страны натовской инфраструктуры, что они якобы там договорились предпринимать какие-то меры, потому что это прямая угроза Беларуси, России, ну, в общем, очередной бред. Так вот, и начал говорить о необходимости размещения российских зенитно-ракетных комплексов, С-400 на белорусско-украинской границе и так далее. С чего бы это и чем это нам грозит? Ну, це насправді, як на мене, теж нічого нового і ілюзії щодо того, що Білорусь з цим керівництвом до цього прийде, і не повинно було бути вже кілька років.
Як для мене, все стало зрозуміло тоді, коли на території Білорусі був захоплений Павло Гриб. Да? Тобто це та трагедія, яка сталася, яка продемонструвала якусь одну із двох речей. Або те, що насправді задекларованим Лукашенком, це 2018, здається, рік, да, задекларований Лукашенком така самостійність від Москви і така дружба до України насправді не є такою, бо його спецслужби співпрацюють з російськими і дають їм працювати, або те, що він взагалі не контролює ситуацію, і московські спецслужби можуть робити там все, що завгодно. В будь-якому разі це говорило вже про обмежений суверенітет Білорусі ще тоді, до 2020 року, до тих виборів, які проходили минулого року, і після чого зараз його суб'єктність стрімко зменшилася в рази. І так що це загрожує тим, чим і прогнозувалося, створенням ще одного фронту загрози для України, а саме збільшення нашого потенційного безпосередньо вторгнення. Если мы говорим о том, что у Лукашенко уже не осталось никакого поля для маневра от Кремля, что с одной стороны Запад давит на Лукашенко, санкции и так далее, у него не остается никакого другого выхода, кроме как быть с Россией, то можем ли мы сказать, что уже де-факто інкорпорація Білорусі чи анексія вже слилася? Я думаю, що трохи поки що зарано говорити про це. Да. Все ж таки, незважаючи ні на що, тут там питання в іншому. Да. Чи наскільки Лукашенко там сама по собі цінною є Білорусь, як така. Йому цінна своя влада, да, своя необмежена влада, тому тут і саме в цьому ключі треба розглядати його відносини з Москвою і намагання десь зберегти певним чином суверенітет. І воно приблизно так наразі і є, бо відмова від національної ідентичності, яка відбулася там зараз за останній рік, і переслідування людей там з червоно-білими прапорами, і за мову, це все є свідченням цього процесу. І відверто, да, там, те, що щодо і повернення в історії до такого западнорусізму цієї концепції. Тому поки що говорити про повну інкорпорацію і таку цілковиту залежність, мабуть, трохи зарано, але, як на мене, це питання часу. І я навіть, знаєте, не переконаний в тому, що відбудеться така інкорпорація і поглинання Білорусі. За великим рахунком, навіть якщо, бо союзна держава, вона вже існує, вона існує давно, просто просто її стане більше. І відповідно вже далі там з розміщенням російських військ, тому що то в Кремлі теж можуть почати вважати, нашу дражнити там світ і далі. Просто за фактом, просто коли буде встановлений цілковитий контроль, і Лукашенко або піде, або стане відігравати там абсолютно роль таку маріонеткову, навіть менше там, ніж зараз, то це може статися взагалі якось непомітно за великим рахунком. Поки що Лукашенко в силу своїх там особистісних якихось якостей, намагання зберегти там владу, да, повної інкорпорації нема. Але це станеться. Дякую вам дуже, пане Дмитро. Чухсагун, що приїхали к нам в студію, ответили на наші вопроси. Дмитро Левось, політолог, міжнародник, директор Центру суспільних досліджень «Український Меридіан», був гостем нашої студії. А мы с вами не прощаемся, мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут, а после вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Не переключайтесь. Коршкевич.